фотографій у Миколаївському обласному інституті післядипломної освіти «Південний альбом 2017» зібрало чимало творців та любителів фото. Відкрив виставку музичний колектив будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району «The Guitar Band». На виставці було представлено більше 50 фотографій різних жанрів. Кожна несе у собі інформацію про різні грані суспільного життя України та події за її межами. Сьогодні це шоста виставка, яка дала такі різножанрові фотографії наших миколаївських фотографів і тих, хто навіть не є учасниками цієї виставки. У виставці взяли участь 23 члени та кандидати Миколаївської обласної організації спілки художників України, а також відомі в Миколаєві фотографи і фотожурналісти, для яких фотомистецтво має велике значення. Це погляд на життя, це спосіб висказатися, це вже необхідний інструмент, як руки, як слово для літератора, там, для мене фотоапарат. Це іменно моя необхідність. Свої авторські роботи глядачам демонстрували як досвідчені, так і молоді автори. Серед них учасники і призери міжнародних, національних, міських виставок, переможці та учасники престижних фотоконкурсів. У мене два портрети двох красивих дівчинок, два студійних портрети. Ну, это были такие небольшие фотосессии, и вот ну, удалось что-то мне заснять такое интересное, показать немножко характер этих девушек. Мои работы, здесь две работы, которые представляют из себя каждая диптих, состоящая из двух работ. Это стрит-фотография, жанр, в котором больше всего работаю и люблю. Это наш город, другой город, другие города, где бываю. Ну, это студийные портреты. Ну, для меня такой эксперимент. Я первый раз вообще снимал в студии. И хотелось показать что-то такое, чего вот обычно в студии не делают. Некую такую фотоимпровизацию с неизвестным и для меня, и для зрителей результатом. Кожен з митців має свій шлях до фотомистецтва. Дехто зацікавився фото ще в дитинстві, а дехто споріднився з фотоапаратом вже у зрілому віці. Початок такої дружби іноді буває досить несподіваним. З мужем жили за границей, було час, з'явилася можливість, і хотілося все запечатлити, почала знімати. З'явилося час поекспериментувати в фотошопі, поснімати на пам'ять. От з цього потім вилилася професія. Виставку організовують не вперше, і з кожним роком вона набирає все більшої популярності серед миколаївців. До того ж, подібні заходи формують стійкий інтерес до художньої фотографії та розуміння жанрів серед городян. Виставка працює до 24 лютого, тому всі бажаючі ще можуть долучитися до фотомистецтва.